є шипчики, такі, є отвори. Я конструктор. Так, так, чисто інтуїтивно, зрозуміло, що куди. Досвідчений зварювальник Олексій на виробничий майданчик приходить у вільний від основної роботи час. За зміну зварює 5 пічок. На кожну витрачає до 2 годин. Працює за спрощеною технологією. Збирає готові металеві листи як конструктор, а потім зварює їх. Все складається докупи, все максимально просто і зрозуміло. В інтернеті вже десь так років 10 є креслення. Взяли його за основу, трішки переробили, модернізували, ну і зробили трішки компактніше. Тут закладається дрова, знизу випадає зала. Так, що представляє? У нас монодверцятка одне, це у нас запір, це у нас піддувало для воздуху, для повітря. Ще одне енергозбереження – це клапан шибер, щоб більш-менш довше горіло. Він має бути відкритим? Він при розпалі має бути відкритий. Коли вже розгорілася ця буржуйка, він закривається і вона потихенечку собі тліє та гріє. Зварені буржуйки зносять сюди, на склад готової продукції. Звідси разом із іншими гуманітарними наборами їх заберуть волонтери-перевізники, аби передати військовим та цивільним. За порядок на складі відповідає 19-річний студент Запорізького національного університету, майбутній програміст, а нині волонтер Олег. Це дійсно досить такий великий об'єм. Наприклад, зараз ви бачите, тут є борошно, є буржуйки, є памперси, є гуманітарна допомога у вигляді продуктів. І за всім цим треба слідкувати. І розуміння цієї системи – це якийсь, можливо, математичний погляд на усе це, на всі ці розрахунки, на як це має бути, на весь цей алгоритм, систему, яка працює. Він, я думаю, дійсно доречний тут. Ми надаємо допомогу громадам. По-перше, всього тим громадам, які знаходяться у сірій зоні, та тим громадам, з якими є співробітництво донорів, які жертвують кошти на виробництво цих буржуйок. Ми співпрацюємо вже з початку війни з певним кругом волонтерів, яких ми знаємо з самого початку. І ми їм довіряємо, ми знаємо, якими громадами вони опікуються, і від них до нас приходить ця інформація. Протягом цього тижня чергова партія буржуйок відправиться до прифронтових громад. Їх розташують у пунктах обігріву та в підвалах селян, які найбільш потерпають у зоні постійних обстрілів, розповіли Суспільному волонтери. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.